Якщо подивитися біографію Айверса Абромевичуса, він працював в інвестиційній компанії. В Україні інвестиційні компанії нічого не створювали, вони переважно щось купували, а потім... Ми ж не говоримо о його послужному списку в частному секторі. Що не можна ми говоримо о тому, от, що він добився... Так я от пояснюю, звідки заяви, звідки враження того, що це єдина людина, яка працювала. А як інвестиційний банкір Айверс Абромевичус дуже спритно вміє робити презентації. Він, напевно, володіє іноземною мовою, можливо, англійською. Безумовно, саме та людина їздила в Давос і представляла Україну. Безумовно, він робив презентації певних реформ. Але що робилось насправді? Ви знаєте, от в парламенті є низка законів, які вимагають прийняття відповідних нормативно-правових підзаконних актів саме на Кабінеті міністрів. Саме Міністерство економіки по окремих питаннях мало би вносити відповідні порядки, які б врегульовували ті закони, які прийняті. Я можу вам доповісти, що, наприклад, за ініціативою Комітету з питань національної безпеки і оборони був прийнятий закон щодо звільнення складових товарів оборонного призначення від мита та ПДВ. Цей закон вимагає окремого порядку, який мав би бути ухвалений на Кабінеті міністрів. Цей закон був прийнятий в квітні місяці. Протягом цього періоду часу відповідний порядок не був напрацьований фахівцями Міністерства економіки. Ми напрацювали його самі, тому що цей закон сьогодні конче потрібен підприємствам «Укроборонпрому». Але до сьогодні, до сьогодні цей порядок, ця постанова не була внесена.